Віддали шану загиблим у Гатному, відкрили меморіал Героям Небесної Сотні та воїнам АТО. Він зроблений із металу та каменю та заввишки понад 2,5 метри. Монумент розмістили біля пам'ятника захисникам вітчизни 20-го століття. На відкриття прийшли жителі, учасники АТО, волонтери та представники влади. Вони вшанували пам'ять загиблих хвилиною мовчання та поклали квіти до меморіалу. Це місце, де найлюдніше, де люди ходять біля танка, тут у нас меморіал. І вирішено було, прийнято було відповідне рішення, щоб встановити пам'ятник Героям Небесної Сотні та воїнам АТО, які віддали своє життя за нашу державу. Багато людей села приймали участь у подіях, які відбувалися в 13-14 році під час Революції Гідності. І мені дуже приємно, що зараз, сьогодні, в нашому селі він відкрився. Мені дуже приємно, я радий цій події.